Вони звикли відзначати професійне свято без відриву від улюбленої справи. Тому Міжнародний день футболу воліють проводити на бойовому посту. Для них це футбольне поле. Відпустка – не привід не тримати себе в формі. Адже футбол – це насамперед стиль життя, а вже потім – улюблена професія. У нас відпуск, ну я 7-10 днів побив вдома, вже все, вже зараз тренуюся 5 і не представляю свою життя без футболу. Вони не кажуть, що відпуск, пора вийти вдома. Говорять, але... Що в ответ? Ну, ті, хто в футбол грає, ті розуміють, що так, звісно, ті, хто не грає, не розуміють цього. Посиди там вдома, там, з'їзди куди-то, ну, поки не хочеться. Тим паче, що нинішній сезон гірники проводять вдало. Той випадок, коли час відпустки прийшов дуже невчасно. Після вимушеної паузи команда повернулася до професійного футболу і одразу стала претендентом на підвищення в класі. Тож припущення, що невдовзі гірник може повернутися до першої ліги, точно не безпідставне. В чемпіонаті України в другій лізі зайняли третє місце, тобто тройки лідерів, і успішно виступили, дійшли до 1/8 фіналу Кубка України. Тому я вважаю, що можна назвати успішним для команди і сподіваюся в майбутньому. В частности, клуб и команда будет прогрессировать и развиваться. У нас есть и школа, академия наша, которая тоже, я считаю, что в этом году выступила неплохо на чемпионате Украины по первой лиге. И в будущее смотрим с оптимизмом и с надеждой, что дальнейшие успехи не за горами. Друга ліга, де наразі грає Гірник, невдовзі може поповнитися ще одним криворізьким клубом. ФК «Кривий Ріг» декларує амбітні наміри спробувати сили у професіоналах. А поки бере участь в аматорському чемпіонаті України і будує оптимістичні плани на майбутнє. Ми не швидко йдемо якби, по лісничці нашій, але постійно зараз проходимо атестацію, подали заявочку в другу лігу, такими мелкими шажочками працюємо. Все робимо для того, щоб літом пасть професіонали. Это наша основная задача как бы, к летнему периоду. При этом нужно еще и удачно выступить в аматорском соревновании, подтянуться, потому что мы на 6-м месте идем, надо попасть в троечку. Кістяк ФК «Кривий Ріг» – молоді гравці. Вони примудряються встигати і грати в аматорському чемпіонаті, і працювати у далеких від спорту галузях. Усіх об'єднує любов до футболу та бажання стати профі. У нас зараз дуже хороший колектив, це многі відмічають, і можу з вірністю сказати, всі ребята отлично друг з другом ладять, вне футбольного поля, общаються, дружать друг з другом. Ребята, многі пройшли, практично всі пройшли школу Кривбасу, у всіх є определенний рівень, ніж якого вони вже не опускаються, і, скажімо так, на цьому рівні не відповідають. Як буде далі, побачимо. Якщо дехто з гравців ФК «Кривий Ріг» поєднує футбол з другою професією, то у гравців «Кривбасу» інший симбіоз. Вони поспішають на тренування після занять. У команді чимало новачків. Попри одвічне фінансове питання, головний тренер Сергій Мазур каже, бачить у підопічних перспективу. Не вийшло у нас те, що ми дійсно планували. Много футболістів ушло. Ушло не по моїй вині, а по вині фінансування, будемо так говорити, нашого футбольного клубу «Кривбас». Ну а в целом радует то, что у ребят есть желание, есть перспективы. Три футболиста уже уехали на просмотр в Александрию. К нам пришли пополнение группы выпускников, поэтому есть и позитивные вещи. Мы живем позитивом, надеемся на будущее, на лучшее, что все-таки обратят внимание на то, что есть футбольный клуб «Кривбас». Есть молодая перспективная молодежь, которая в будущем, я думаю, прославит футбольный клуб. А поки криворізькі клуби продовжують грати та тренуватися. У кожного свої цілі й задачі. Мрії про найвищий рівень ніхто не відміняв. Кривий Ріг – місто з футбольними традиціями, тож матчі найвищого рівня тут пам'ятають і хочуть повернення не такого вже й далекого минулого. Da parte di Sotov. Attenzione, palla inizia e la palla è in rete. E la squadra ucraina concretizza quella che fino adesso è stata la sua superiorità, è andato in gol con palla inizia. Олег Ендріксон, Микита Бабенко, Микола Замковой, Валерія Косигіна. Постфактум.